Олександрійську молодь запрошують до навчання до вищих навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ, які здійснюють підготовку поліцейських та військовослужбовців Національної гвардії України. Про набір кандидатів на службу у правоохоронних органах розповіли в Олександрійському відділі поліції. Олександрійський відділ поліції проводить набір на навчання у 2016 році до вищих навчальних закладів системи МВС. Це особи із числа цивільної молоді, військовослужбовці віком від 17 до 25 років. За всіма довідками звертатися за адресою вулиця 6 грудня, 49, кабінет номер 301 Олександрійського міського відділу поліції або за телефоном 420-55. В Олександрійському відділі поліції хлопцям та дівчатам, які бажають вступати до вищих навчальних закладів МВС, детально розкажуть про всі особливості вступу та нададуть список документів, які необхідно зібрати абітурієнту. Кандидати для вступу на навчання будуть проходити тестування, це психологічні тести, будуть проходити медичний огляд посилений, зовнішнє незалежне оцінювання, потрібні будуть сертифікати та відсутність судимості. Олександрійці зможуть навчатися у будь-якому вищому навчальному закладі системи МВС, зокрема і в найпопулярніших Київському, Харківському та Дніпропетровському національних університетах. За інформацією щодо навчання, неповнолітні абітурієнти мають звертатися до відділу поліції разом із батьками.